Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Сьогодні говоримо про те, що ж доводить краян до самогубства. Адже цими вихідними через фінансові труднощі намагався вкоротити собі віку 39-річний чоловік. Чому і за яких обставин – це ми побачимо далі у сюжеті. А зараз я хочу нагадати вам, що працюємо ми у прямому ефірі, тому ви можете долучитись до нашої розмови. Це можна зробити набираючи телефон, який бачите на своїх екранах, а також у соцмережі Facebook. Ставте свої питання у коментарях, і я озвучую їх у ефірі. А зараз хочу вам представити гостю сьогоднішнього ефіру. Це пані Лілія Брухнова, головний лікар Хмельницького обласного психоневрологічного диспансеру. Мої вітання, пані Лілія. Доброго дня. Давайте, аби всі були у темі дня, зараз переглянемо сюжет, який підготувала інформаційна служба, а далі повернемося у цю студію для розмови. Свідками того, як чоловік погрожує скочити з мосту, стали десятки хмельничан. Серед них і цей школяр. Він саме повертався з прогулянки. Разом з друзями помітив, як чоловік переліз через огорожу та опинився на опорі за мостом. Ми підійшли з друзями і побачили, що там дядя є якийсь, і він там зняв куртку і почав курити там. Ми одразу подумали, що це він хотів пригати звідти, і почали сходитись народу, визвали поліцію. За 6 хвилин після виклику на місце події прибули інспектори патрульної поліції Хмельницького. Лейтенант Андрій Квицень каже, чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння і поводив себе агресивно. З розмови у чоловіка певні фінансові труднощі, він при цьому перебував з ознаками алкогольного сп'яніння. Намагався вже стрибнути з даного моста, тобі дія обхватив його, вже тримаючись там за трубу однією рукою, обхватив ногами, тобто зафіксував його таким чином. І вже тоді цивільні люди і також працівники поліції, поліції охорони, і нас вже двох витягнули за огорожу. Після цього швидка транспортувала чоловіка в один із медичних закладів Хмельницького, повідомили в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, у який саме медики не кажуть. На весну припадає пік самогубств, каже головний лікар обласного психоневрологічного диспансеру Лілія Брухнова. Медик пояснює це зміною в організмі рівнем серотоніну, який відповідає за настрій. Недостатність вітамінів, недостатність медіатора серотоніну, який відіграє дуже велику роль в таких депресивних настроях, якраз приводить до того, що люди покінчують життя самогубством. Велика кількість психотравмуючих ситуацій, стресів можуть приводити до суїциду. Також може бути зловживання алкоголем або іншими психоактивними речовинами. Поліцейський Григорій Клінтухов запевняє, людину, яка намагається скоїти самогубство, можна врятувати. Насамперед, потрібно встановити з нею контакт. Підтримувати якусь розмову до приїзду працівників. Ну так, але знову ж таки не піддавати себе ніяким будь-яким ризикам. Обережно треба бути в даних ситуаціях. За 2 роки у Хмельницькому патрульні виїжджали на 21 випадок, коли люди намагалися скоїти суїцид, повідомив речник управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. І в процесі перемовин вдалося врятувати 19 людей. Отож, повертаємося у цю студію. Нагадую всім, працюємо у прямому ефірі. Отож, долучайтесь до розмови телефоном або у соцмережі Facebook. Пані Лілія, той випадок, який тільки що бачили сюжет, алкогольний стан сп'яніння – це взагалі ризик, що людина може скоїти самогубство? Так, насправді це відноситься до ризику алкогольного сп'яніння. І також вживання наркотичних речовин. Це є група ризику, з якими повинні працювати фахівці, щоб даного суїциду, завершеного, не сталося. Мені сподобалася фраза, яку сказали патрульні, про те, що потрібно налагодити контакт. Правда, але цей контакт суспільство повинно налагоджувати набагато раніше. Адже, як правило, люди, які йдуть на скоєння суїциду, вони вже в відчаї. Вони не знають, що робити з тим життям, яке їм Бог дарував, і мають лише один вихід з цього – покінчити життя самогубством. Яку сьогодні ми маємо статистику загалом по області, щоб розуміти масштаби проблем? Я скажу про деякі статистичні дані з приводу цього, але це насправді не розкриє нам всієї картини тих проблем, які ми насправді маємо. На сьогодні ті дані, які містяться у нас, говорять про те, що у нас незавершених 19 суїцидів, 2 суїциди завершених.
Але от група ризику, на яку ми не завжди в змозі звернути увагу, вона велика. Адже до групи ризику відносяться не тільки ті люди, що мають стан незалежності. Відносяться і ті люди, які мають знижений настрій, тривогу, переживання, тобто такі депресивні стани. І якщо повертатися і говорити цифрами цифр, то таких людей у нас налічується близько 3000. Також давайте не забувати про хронічне психічне захворювання шизофренію. І спостерігається досить часто постшизофренічна депресія. Тут цифра також не малесенька – 3,5 тисячі осіб. Це я сказала лише про невелику групу ризику. Адже коли ми маємо в анамнезі в сім'ї, що був суїцид або намір суїциду, ці люди також попадають в цю базу даних. І вони повинні бути досить обережно ставитися до свого здоров'я. Тому, в принципі, роботи дуже багато. Але не завжди люди погоджуються на те, щоб звернутися до спеціаліста, коли в них є якісь проблеми. Давайте тоді по черзі. От ця людина, яка мала скоїти самогубство, принаймні про це говорили, сюжети, які ми бачили. Що далі відбувається з тими, в кого є такий факт незавершеного, як ви говорите, суїциду? В охороні здоров'я чітко налагоджений цей ланцюжок. Як ви самі чули, що приїжджає карета швидкої допомоги і завозить в один із лікувально-профілактичних закладів міста Хмельницького або Хмельницької області. В подальшому обов'язково цю людину консультує лікар-психіатр. І вже ми вирішуємо, чи дана особа після того, які будуть надані невідкладні заходи в лікувальній установі, прийде додому і далі продовжить амбулаторне психіатричне лікування, чи вона буде доставлена в психіатричний стаціонар області. Тут на перший план виходить психічний стан особи. Якщо людина не бачить свого майбутнього, не критично оцінює те, що вона скоїла самогубство, хотіла скоїти самогубство, якщо вона бачить, що це єдиний правильний вихід, то, безумовно, тут є тільки стаціонарне лікування, так як людина проявляє ознаки аутоагресії по відношенню до себе. Якщо ж це пройшло, може, в стані алкогольного сп'яніння, і особа, ставши тверезою, реально зрозуміє, що вона вчинила неправильно, що вона буде розуміти, що повертається до своєї сім'ї, близьких, рідних, які її чекають і готові підтримувати, то тут ми погоджуємося на амбулаторне психіатричне лікування. А якщо ж подивитись на цю проблему ширше, оці настрої суїцидальні – це лише медична і психологічна проблема? Чи у зоні ризику ще є люди, які на перший погляд не мають жодних проблем? Якщо говорити про віковий ценз, то він насправді в себе включає всі категорії – і дітей, і молодих людей, осіб, і зрілого віку, і також похилого віку. Чому? У кожного різний шлях до того, що він скоїв це самогубство, а причини ми постійно з'ясовуємо. Дуже часто в людей похилого віку це стається тоді, коли вони виходять на пенсію, втрачають соціальні комунікації, вони вже не так спілкуються з друзями, колегами по роботі, адже життя надалі йде, а вони залишилися вдома, в своєму побуті. І тому досить часто оцей вихід такий робить соціальну дезадаптацію для людини, і вона готова покінчити самогубством. Також серед людей старшого віку, які мають багато хронічних захворювань, є таке відчуття того, що вони є обусою для своїх близьких та рідних. І, напевне, це один із самих найкращих виходів. Ну, ви знаєте, я би хотіла сказати словами французького письменника Альбера Кемю, який сказав таку річ, що ті причини, які нам потрібні для життя, ті ж самі відмінно підходять для смерті. Тому навіть любі речі, які нас для початку там можуть пригнічувати, можуть радувати, вони можуть привести до самогубства. Адже тут велику роль відіграє емоції. Які в нас емоції появляються? Як ви говорили, вони, як правило, зі знаком мінус. Це смуток,
туга, знижений настрій. Але на фоні також і піку такого позитивних емоцій людина може зрозуміти свою нікчемність, свою непотрібність і також скоїти суїцид. Розкажіть все ж таки про оці фази більш докладніше, адже ми тільки що говорили про емоцію, але ж не кожна людина під дією якоїсь емоції може скоїти суїцид. Напевно, є якась градація, так? Є багато складових, якщо говорити про самих суїцидентів. Але я би хотіла звернути увагу на те, що тільки до 30% осіб скоюють суїцид із числа психічно хворих. А більше 70% – це здорові люди, в яких склалися якісь такі ситуації, в яких вони не можуть вийти, які вони не можуть подолати. Це різні реакції на стрес бувають. Може бути такі запойні види п'янства, також різні посттравматичні стресові розлади. Людина розуміє, що ця ситуація для неї складна, вона не бачить підтримки серед рідних, близьких, і це один єдиний вихід. Якщо говорити про коло осіб, які мають певні психічні вади, то тут ці люди, звичайно, під нашим наглядом перебувають. Ми уважно спостерігаємо за цими особами з цієї групи ризику і слідкуємо. Ну, це, як правило, особи з хронічним психічним захворюванням, таким як шизофренія. Дуже часто в цих осіб є депресивні настрої. Вони, як правило, соціально дезадаптовані, не мають тісного спілкування з близькими, рідними, нерозуміння. І от та неналагоджена комунікація приводить до того, що вони замикаються в собі, не розказують про свої переживання, про свою тривогу і тугу. І дуже часто на цьому фоні ми маємо суїцидальні спроби. Також дуже великі розлади настрою, такі афективні розлади, ми спостерігаємо там суїцидальні спроби. Це біполярний афективний розлад або рекурентний депресивний розлад. Це ті стани, коли депресії повторюються одна за другою, вони дуже виснажують людину. От ви зараз говорите, але ж ми зараз живемо в такий час, коли депресія, стреси на роботі, ну це просто речі, з якими ми стикаємося постійно. От перепади настрою, так, ми в родині бачимо, що навіть у наших близьких, ну, принаймні я спостерігаю, такі часто бувають. Що сьогодні має свідчити все ж таки про те, що або що ми маємо зробити у своєму колі, в якому спілкуємося, аби убезпечити від таких взагалі думок чи наслідків, як суїцидальні? Давайте розділимо. Якщо в людини знижений настрій, туга, тривога, переживання, це вже є дзвіночок до того, щоб ми звернули увагу на цих близьких, рідних або колег по роботі. Перш за все, їх потрібно вислухати. Вони повинні відчути вашу турботу, що ви їм потрібні, що вони є для вас досить такими необхідними і в цій комунікації також. І потім обов'язково відвідати лікаря-психіатра, психолога, щоб все-таки привести цю людину до того стану, щоб вона була, ну, в адекватному такому робочому стані. А хто більше схильний до суїцидів, чоловіки чи жінки? Велика кількість чоловіків скоюють суїциди. Якщо говорити по світовій практиці, то 4 рази більше скоюють чоловіки, ніж жінки. От ви говорили про світову практику. Є інформація, за даними ЮНІСЕФ, що за останні 45 років рівень самогубств зріс на 60%. І прогнозують, що до 2020 року саме суїцид вийде на 2-е місце в світі як причина смерті, обійшовши Ірак і поступаючись тільки серцево-судинним захворюванням. Коли має початись оця робота для того, щоб запобігти або менше наших людей було у зоні ризику? Це має бути державна політика, місцева політика, чи це має бути там вибір кожного з нас?
Ви знаєте, якщо говорити про світову практику, то депресивний стан уже насправді виходить такі на лідеруючі позиції на рівні серцево-судинними захворюваннями. Ми також не відстаємо. Але у нас немає культури звернення до лікаря-психіатра. Як правило, в суспільстві є певна стигматизація осіб з психічними розладами. І тому люди бояться звертатися, що вони надалі не зможуть бути працевлаштовані, не зможуть виконувати свої обов'язки, які були раніше на роботі там для них прості, можуть не отримати медичну довідочку щодо того чи іншого виду діяльності. І тому, як правило, вони не звертаються або налаштовані на те, щоб бути анонімними. Я хочу сказати, що депресивний стан, він досить сам по собі складний. Якщо ви знаєте, то скандинавські країни, вони також займають одні з лідируючих позицій в тому, що перебуває велика кількість людей в депресивних станах. Чому? Мала кількість протягом місяця сонячного світла, адже воно також відіграє дуже велику роль. Ми, психіатри, займаємося і також такою своєрідною нейробіологією в цьому плані. Є такий медіатор, як серотонін, і він грає дуже велику роль в коливаннях нашого настрою. Якщо говорити про зимовий період, то кількість серотоніну знижується до мінімуму. А влітку, коли сонця ми маємо багато, яскраві, насичені сонячні промені, то якраз серотоніну збільшується. Ми знаємо, що в скандинавських широтах там досить мало цих сонячних променів, і люди, як правило, мають певну недостатність серотоніну. Через те, напевно, в сюжеті ваш коментар прозвучав, що весна є такий пік, так, як загострення саме оцього депресивного настрою. Сьогодні для наших глядачів і для нас розкажіть, як же ж вийти з цього стану, чим можна себе підтримати у такий момент, кожному, щоб якнайменше оцю дію насправді зменшити. Щоб не було в нас депресій. Давайте подивимося на природу. Природа пробуджується. Так само і ми з вами повинні пробуджуватися і розуміти, що над собою потрібно працювати, оновлюватися. Адже ми вважаємо, що ми себе чим більше загрузимо роботою, тим буде краще, правда? Ми повинні з вами дотримуватися режиму робота і відпочинок. Ми повинні мати повноцінний сон, здорове харчування. Якщо ми, наприклад, мало проводимо часу в сім'ї, з друзями, своїми колегами, родиною, ми втрачаємо ті належні комунікаційні зв'язки, які нас будуть відновлювати, будуть закладати в нас все більше і більше енергії позитиву. І мені здається, в цьому якраз дуже важливу роль грає, тому що іменно втрачення комунікацій, воно, дає ту можливість людині зануритися в собі, почати аналізувати, що зі мною щось не так, і починає віддалятися від близьких, друзів та колег. Невиговорена проблема починає створювати... Невиговорена проблема та невиговорена емоція, вона залишається в організмі і починає працювати проти нас самих. Дякую, пані Лілія, але я хотіла б нашу розмову все ж таки знов у бік статистики повернути. Оскільки для того, щоб мати вплив на проблему, чи бачити взагалі її межі, потрібно знати чітко, звідки вона береться. Мені цікаво, все ж таки, ту статистику, яку ми вже маємо по області, там, за минулий рік чи за позаминулий рік, її хтось класифікує, хтось виясняє оцей топ проблем. Який той портрет людини, яка скоює суїцид в нашій області? Ми можемо знати, яка категорія тут все ж таки дітей, молодих чи більш? Велика кількість підлітків скоюють. Якщо говорити про вікову категорію, то підлітки скоюють суїцид. У них, як правило, йде нерозділене кохання, або дуже часто суїцидальний шантаж може приводити до завершеного суїциду. Коли дитина вимагає від батьків чи від людей, які поряд з нею, певних для себе дивідендів,
От, і при цьому вона, коли не бачить того результату, скоює суїцид. Тобто у нас суїцидальний шантаж переходить в справжній суїцид. Ви знаєте, портрет багатогранний насправді. Як я сказала, і підлітки, і в той же час ми повинні з вами не забувати, що статистика неухильно нам говорить про скоєння суїциду людьми похилого віку, які приходять до цього усвідомлено. Дивіться, тут ми маємо в стані, коли йде алкогольної залежності або наркотичної, там людина робить це спонтанно. Можна сказати, недостатньо свідомо, тому що свідомість у нас, як правило, в такому стані запаморочена. А людина старшого віку, вона приходить до цього, це вистрадана. Це такий біль, який проходить через, може бути, декілька років, десятків років. Люди не можуть зжитися з тою проблемою, що вони вже не потрібні нікому, що вони не можуть спілкуватися і радіти життю так, як було це раніше. І скоюють вже це свідомо, як правило. Але ж все ж таки, про що говорить статистика? Кого більше в ній? При скоєнні суїцидів підліткового. Підліткового? Так, да, підліткового віку. Я би хотіла звернути увагу тут саме на те, що батьки, які не мають належного спілкування в своїх родинах. Адже не все можна перевести в матеріальну площину. Потрібно духовне і культуральне виховання нашого підростаючого покоління. Коли батьки будуть спілкуватися з дітьми, коли вони будуть допитуватися про їхні проблеми, переживання, про те, як в них спілкування в школі, з ким вони проводять ці, наприклад, там вечори або дні під час шкільних уроків. Це досить важливо для розуміння того, чим живе твоя дитина і які вона взагалі має наміри. Адже ми дуже часто задоволені тим, що наша дитина вчиться, правда? Пані Лілія, але це ви описали таку більш ідеально, так, як би мало бути. Але кожна сім'я окрема одиниця, да, і маємо те, що маємо. Хто має помітити? Якщо це не родина, то, напевно, це має бути там вчитель в школі. Яка поряд. Якими ознаками... які ознаки мають стривожити? От як себе поводить дитина, на яку варто звернути увагу і додати всіх можливих дій, аби уникнути? Що тут може бути загроза. Та дитина, як правило, замикається, старається усамітнитися. Досить велику частину часу вона проводить в гаджетах, або в мобільному телефоні, або в себе в комп'ютері, сидить в соціальній мережі. Вночі може погано спати, з'являється роздратованість, як правило, от така симптоматика. А що в цьому випадку робити, якщо це все ж таки помітили не батьки? Якщо помітили не батьки, якщо помітили в школі, то вони зобов'язані довести до відома батьків і цю проблему намагатися забрати, щоб в подальшому дитина повернулася до нормального життя. Добре, а якщо ми говоримо про категорію, на якій ви наголосили, це люди похилого віку, як тут бути? У нас люди похилого віку, велика кількість із них, мають своїх дітей, онуків, близьких та рідних, з якими вони можуть спілкуватися, а ті в силу своєї зайнятості перестають, знаєте, віддавати їм належну увагу. Через оцей брак, те, що ми постійно зайняті там, люди, ми ще й можемо наштовхнути когось на оцей... На ці необдумані кроки, так. Тому я вважаю, що таким людям, які одинокі або старшого віку, їм особливо потрібна наша увага. І ми навіть, якщо лишній раз до них зателефонуємо, запитаємо, як справи, що можна допомогти. Це може бути сусід, може бути просто поряд знайомий, який буде йти і запитається, як ваші справи, чим я можу вам допомогти. Цій людині вже буде набагато легше. Якщо ми будемо порівнювати місто і сільську місцевість, де загроза більше? У зв'язку з урбанізацією у нас більша все-таки загроза в містах. В містах? Так. А у відсоткові якісь можете сказати? Не готова зараз сказати відсотки. Угу. Все ж таки виділіть основні причини,
в яких ви бачите оцю загрозу. І ще дуже цікаво почути, все ж таки, якщо ми маємо картину по області, а Хмельницька область в Україні на якому місці, як ви думаєте, це глобальна проблема для нас чи ні? Ви знаєте, в зв'язку з тим, що в нас проходить зараз на нашій землі антитерористична операція, то, звичайно, ця проблема для Хмельниччини і для України досить актуальна. Адже люди повертаються із зони проведення АТО, і дуже велика кількість із них перебувають в станах залежності і можуть скоювати суїцидальні спроби. Тому ми сьогодні з вами тільки стоїмо на порозі тої проблеми, яка в нас в майбутньому може бути, якщо ми нею зараз не займемося. Якщо говорити про те, на що ми повинні з вами звернути увагу, яка група ризику, то це, як правило, люди, які мають знижений настрій, які мають порушення сну, які мають порушення апетиту, тривожні, які постійно в такому смутку, пригніченому настрої. Також ті люди, які, в яких хтось в сім'ях мав завершений суїцид, або ті люди, які самі декілька раз намагалися це зробити. Ну і, відповідно, стани залежності. А взагалі в нашій області є програма по профілактиці? Окремо у нас по профілактиці суїцидів немає. Ми в контексті лікування психічних захворювань ними займаємося. Ну і насправді лікарів-суїцидологів, які би займалися цими проблемами, не існує. Раніше, ще за Радянського Союзу, це були великі науково-дослідні інститути в Санкт-Петербурзі, в Москві, які займалися цими проблемами, в них були окремі відділення. На сьогодні відділень, де би тільки були люди з наслідками суїциду, немає. В загальному ми дивимося цих пацієнтів. Тому можемо говорити, що все ж таки ця проблема в нашій області, так як і в Україні, не досліджена? Вона досліджується, але на сьогодні, щоб її окремо виділяти, ми не можемо. Для цього немає фахівців? Ні, для цього немає. Для цього фахівці є. Ми, психіатри, цим займаємося. Просто ми окремо не виділяємо. Я просто чого я хочу добитись того, щоб все ж таки зрозуміти, наскільки оця статистика, яка є, в нас досліджується, чи її хтось виводить в якісь наслідки і от з цими працює. Чому програма цікаво, чи от цю статистику і цей наслідок, який маємо сьогодні, завтра ми над ним будемо працювати, чи все ж таки? Ну, ми працюємо. Чи це проблема кожної родини, там кожного з нас, так, бачити цих людей, говорити і допомагати? Чи все ж таки є якась загальна практика, аби оцю статистику її зменшити? Все ж таки? Дивіться, насправді кожна цифра нами аналізується. І маючи на сьогодні тих, як я сказала на самому початку, 19 незавершених суїцидів, ці пацієнти отримують наш супровід медичний повністю. Тобто особа, навіть якщо вона виписалася з соматичного стаціонару і до нас не прийшла, на другий же день медична сестра в того пацієнта, адже ми беремо контактні телефони особи або її рідних і обов'язково нею займаємося. Тому він не випадає з нашого поля зору. Ця людина проходить амбулаторне психіатричне лікування. Вона перебуває в нас, якщо говорити про Хмельницький, в денному стаціонарі і райони міста, і райони Хмельницької області, і отримує належне медикаментозне лікування та психологічну допомогу. Дякую, пані Лілія, за те, що знайшли сьогодні час до нас прийти. Нашим глядачам я нагадую, що в гостях була Лілія Брухнова, головний лікар Хмельницького обласного психоневрологічного диспансеру. Давайте будемо чуйними один до одного, не забудемо про те, що ми сьогодні говорили. На сьогодні це все. Зустрінемося завтра о 19:20 на телеканалі «Поділя Центр».